Ось і друга частина про рослинний і тваринний світ Північної Америки. Тайга. У тайзі ростуть ялина, ялиця, сосна, модрина. На Тихоокеанському узбережжі, де достатньо вологи і тепла, ростуть хвойні ліси. Туї та дугласі. Це величезні дерева заввишки 80 метрів, вік який сягає 1000 років. У тайзі водяться чорні ведмеді гризлі, вовки, рисі, лисиці, олені, вапійці, лосі, зайці, із птахів поширені дятли, шишкарі, омелюхи, орлан білоголовий, мішані та листяні ліси. У мішаних та листяних лісах ростуть дуб, бук, липа, осика, береза, дуже багато видів клена, цукровий, червоний, сріблястий. Давайте прочитаємо далі. Різноманітний тваринний світ лісів. Тут трапляється опосум,